одна із проблем у нас на території, так як ми знаходимося на південному сході України, це пожежі, особливо в літній пори часу. Державна пожежна наша команда, вона працює добре, але в такі спекотні дні фізично вона не вспіває надавати ту послугу. З самого початку, ще з 15-го року, Юліт нам допомагав не лише в пожежній створювати команду, Юліт нам допомагав створювати саму територіальну громаду. І коли був об'явлений конкурс на місцеву пожежну охорону, саме фахівці Юліту нас і супроводжували. Там також непросто і нелегко було писати грантову пропозицію, також і виконувати її було нелегко. Завдяки тільки фаховим спеціалістам Юліта із Запоріжжя ми і гарно фахово підготовили всю правильну документацію, щоб і перемогти її. Ми дуже пишаємося тим, що Комиш-Зорянська громада продовжує традиції, започатковані в попередній едиції проєкту, і що наразі можна ставити за приклад саме цю громаду. Зараз ми впроваджуємо новий проєкт, і цим проєктом охоплено 20 громад із 10 областей України. Не можна не сказати, що ми отримали просто величезну кількість заявок на першому вебінарі, інформаційному вебінарі, де пояснювали про умови участі в нашому конкурсі, ми отримали понад 500 зголошень. Сама робота у нас зроблена так, що якщо поступають на пожежну частину у нас визов, то сама пожежна частина ДСНС, вона телефонує нам і йдемо як допомога на даний час. Щоб ви розуміли, один комплект форми стоїть 1200 євро. Це дуже, дуже хороша форма, та що не горить, не промокає. У мене в команді зараз 12 людей, за яких я переживаю, і я можу на них покластися. Якщо ми зробимо, не знаю, не 10, може 5 виїздів, успіємо кудись приїхати і щось допомогти комусь зробити, це вже великий плюс буде. Це я обикновений рядовий пожежник, який виконує свої рядові обов'язки. Пересічні громадяни і близькі відносяться так, чесно, то навіщо тобі треба, в тебе що, роботи нема. Це інша робота. І все-таки спасати – це моя територія, мене тут люди вибрали, я якби цим живу. Той, який повертається вдома, він завжди розказує, що таке сталося, синок, ми були на виїзді, так случилося, що ми гасили пожежу, допомагали людям. Каже, тато, я так горжуся тобою, що дійсно хочу теж стати пожежником, щоб робити добру справу і допомагати людям. Я пішов по прикладу батька, мені, я спробував, сподобалось, тепер постійно тут. Не знаю, як це описати, але тут я відчуваю, що я тут потрібен, я не один, ми можемо принести користь. Кожен займається своєю справою в звичайному житті. Але тут ми всі одна команда. Ми би хотіли бачити, щоб в громадах України, в кожній громаді України була сформована така дієва система, і люди, добровольці долучалися до надання такого аспекту допомоги своїм родинам, тим сусідам, які поряд з ними живуть, ну і взагалі тим мешканцям, які складають, власне, їхню громаду.